Друзі, усім доброго раночку! Сьогодні 3 жовтня на годиннику 10:30, а це означає, що час гастрошоу «Гурманію». Поруч зі мною, як завжди, знаходиться мій товариш, шеф-кухар, бренд-шеф Сергій Богданов. Всім привіт! Привіт, Сереж. Привет. Ну, не бачились тиждень, і я дуже готувалася до сьогоднішнього дня, тому що сьогодні моє найулюбленіше свято, 3 жовтня, яке? День учителя. Да, сьогодні день вчителя. Обов'язково протягом програми я вам розкажу, чому я його дуже люблю. І ми подумали з Сережою і вирішили приготувати. Ну давай, говори, що ми вирішили приготувати. Ми приготуємо сьогодні, всі їли в дитинстві рибні котлети, в школі подавали такими, ну, да, просто да. Ніякими, невкусними. А ми сьогодні зробимо рибні нагетси. Зробимо це вкусно, зробимо це... Да. Так, что дети захотят его есть. Оно хрустит, оно внутри есть сыр, есть рыба. Сыр перебьет такой рыбный вкус. Мы добавим просто классические продукты. Щоб було смачно, да, просто щоб було смачно, і ми згадали наше дитинство і проговорили сьогодні, звичайно, про вчителів. Заздалегідь, звичайно, перед програмою я швиденько заїхала в Файномаркет. Дякуємо вам, Файномаркет, за те, що з нами, за те, що ваш супермаркет завжди біля кожного дому. Файномаркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У Файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у Файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку «Файно» можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Ну що, з чого почнемо? Почнемо з того, що ми будемо нарізати мелку рибу. Якщо вдома можна використовувати м'ясорубку, ми, в принципі, наріжемо її. Мелко очищаємо серединку. Так, як правильно? Отак просто, так? Посередині розрізаємо. Ага, я вже неправильно роблю. І убираємо це, як хребет. Завжди. Хребет убираємо, він нам не нужен. Так тут його нема. Є там мелкі кості, є по хребту, вони здесь йдуть по хребту, тонко з ним срізаємо серединку где-то в 1 сантиметр. Я і не знала, що треба це робити. Обязательно. Тепер буду знати. Ти мені скажи, ти любиш День вчителя? Згадується школа? Конечно, вспоминается, потому что у меня трое детей, и всем надо учителям сделать подарки. І що найчастіше, ну, діти люблять, я так розумію, да, день вчителя зранку, ви школи вітали, у п'ятницю, да, вітали вчителів. Тобто зраночку ви поїхали, купили квіти. Діти такі красиві, щасливі. Не обов'язково цвіти. У мене супруга, вона кондитер. Вона зробила вкусні капкейки. Ух ти. І просто подарила учителям капкейки. Ой, діти. Ну це класно. Я, наприклад, дуже люблю День вчителя. У мене завжди згадується не тільки школа, але й університет. Чому? Тому що, от, наприклад, моя бабуся майже 40 років викладала не тільки у школі, але і у технікумах. І от дуже... На неї, як на вчителя, це відобразилось. Тому що, знаєш, от вона в мене така дуже сувора, вона постійно хоче, щоб все було так, вона, як вона захоче. Тому для мене День вчителя – це все-таки особливе свято. Ми сьогодні готуємо рибу, морепродукти, тому що у нас потім буде салат з морепродуктів святковий. І от зараз ти можеш, до речі, мені розказати за морепродукти, за ресторани, нагадати нашим телеглядачам. Второе блюдо мы приготовим салат с морепродуктами. Это наш фирменный салат. Туда входит
разное количество морепродуктов, а вернее раз, два, три, четыре, пять, пять морепродуктов и свежие овощи. Заправляются классическим соусом, но так вкусно, прям до незабываемости. Это все у нас в ресторане. Дальше нам надо сыр пармезан, и мы его добавляем его непосредственно в фарш на мелкую терку. Либо я не знала, да, что рыбные наггетсы треба додавати. Нет, не обязательно, но я добавляю для того, чтобы придать особого вкуса. А потім, коли будеш розрізати, да, цей наггетс? Нет, он не будет вытекать. Не буде, да? Нет, пармезан это не тот сыр, но он очень насыщенный по аромату, по вкусу. Ты его так дивно натираешь? И он забьет, в принципе, рыбный этот вкус, добавит интересного привкуса, и детям не будет противно вот это вот рыбное мясо. Честно, я тебе зараз не слухаю, я зараз дивлюсь, как ты натираешь. А чего ты так робишь? Для того, чтобы получить мелкую крошку, чтобы оно распространилось хорошо у нас по фаршу. Я перший раз так бачу. Вот я роблю салат, я так або нарезаю. Что было? Або нормально так натираю. Ну, это пармезан только так трется, другие сыры так не натираются. Запам'ятали, друзі, що треба натирати саме так сир. Получается крошка, аромат вообще просто незабываемый. У нас будет плюс кукурузная панировка, сыр пармезан – это сочетание, плюс рыба – это будет прям лакшери для детей, это будет очень вкусно. А що ти щось пам'ятаєш з того періоду, коли навчався в школі? Чи любив ти, як готували у столовій? Да, піци. О, да. Это было самое вкусное, наверное, дешевая колбаса, пирожковое тесто, самый дешевый в кетчуп. Або сосиска в тісті, да? Котлет. Або котлета, котлет, да, або котлета тоже була. Але діти бувають дуже вибагливі, і вони починають, це я люблю, це я не люблю, я звик як вдома, але я думаю, що... Посолили, поперчили з тобою. Так. Да. А ти своїм дітям готуєш? Готував таке або готуєш? Так, да, іноді готовлю, коли просять. В основному просто обичне питання, але якщо хочуть чогось такого вредного, то краще такі рибні наггетси. Ну, я згодна з тобою, так. Да. Лучше іноді зробити. И мы тепер все це перемішуємо. Да, хорошо перемешиваем плотный густой фарш. Для того, чтобы сформировать наггетсы любой формы, можно их выкладывать в пластиковую формочку, в силиконовую формочку, придать им конкретно вот наггетсу определенной формы. Можно приморозить его в формочке, там мишки, зайчики, звездочки, все что угодно, все что будет под рукой. Приморозить, а потом запанировать все это и пожарить. Но мы сейчас не будем морозить, мы просто по факту слепим стандартный наггетс, запанируем его и пожарим. Можна зробити заготовку в холодильник. Ну, да, я вже, да. От, до речі, про це я і хотіла сказати. Дуже класно, якщо у вас немає часу, а діти хочуть щось типу такого, і щоб не купувати, можна зробити і покласти у холодильник. Зранку дістали або в обід і швиденько приготували. Це дуже класно і час можна зекономити обов'язково. Все, ми перемішали в густой плотний фарш. І тепер просто беремо і формуємо наггетси. Бери себе достаточное количество, да, конечно. Формируй то, что тебе нравится. Я давно просто котлеты форму не готовала. Это Сахалин не котлеты, это наггетсы. Котлеты то другое. Мы пока разогреем масло. Як робити? Я думала просто кульку робити, не кульку. Для того, чтобы быстро прожарилось, можно сделать плоским. Если шарик, то он будет немножечко дольше жариться, но надо меньшее количество фарша. Так нормально, чи ні? Отлично. Складывать где-то в сторонке, нам будет надо запанировать это все. А сколько приблизно ты налив олії? Все зависит от объема посуды, которую вы используете. Ну, до пол-литра масла. Да, температура где-то, ну, если это дома газовая плита, то на полную прогреваем, но не перегреваем. Как только начнет немножко дымиться масло, сбрасываем температуру до средней и все. Мені здається, що я дуже величенькі роблю, да? Я так не економлю. Ні. Як для себе. Конечно. Всі ж пам'ятаєш, я люблю поїсти. Так, ми доділяємо з тобою последнюю. Наше масло вже розогрілось до нужної нам температури. В принципі, скварчить, бурліт, нам этого достаточно. Ну чого ти мені не сказав такі маленькі? Ну глянь, які в мене лапацони. Це те, що залишилось після тебе. Самий маленький. Тепер розбиваємо яйця.
для панировки і замішуємо. Давай, як ти любиш говорити, половина? Ні, два цілих. Два цілих. Ні, половина. І нам треба взбити, так? Да? Так, да, от вілка, угу, замішуємо. А солі трошки додаємо ж, так? Да? Ні, не обов'язково. Не додаємо. Я люблю додавати соль в панировку, не в яйцо, в саму панировку, тобто в муку. Вона так хорошо просолиться і буде дуже хорошо. Беремо кукурузну муку, опускаємо наші нагетси. Все, достатньо. Да, нормально. Да. Кукурузну муку, в яичко і в панировочні сухарі. Обсипаємо хорошо в сухарях. Можна використовувати любой сухар. Я беру от крупний, які крупні сухарики. Некоторі люблять мелкі. Ну, крупні – самый лучший варіант. Ну, це дійсно дуже швидкий рецепт, да? І отут зараз ще хочеться нагадати нашим телеглядачам, що фішка нашої програми в тому, що ми із простих інгредієнтів готуємо швидкі, корисні, прості страви, що ви можете і вдома приготувати, або прийти у ресторан. Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо, у мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. Тепер нашу заготовку ми відправляємо жаритися в фритюр. Ну, можна пожарити і на сковородці. Итак, ну смотри, наши наггетсы пожарились до золотистой корочки. Я подготовил салфетку, на которую мы выкладываем, чтобы убрать лишний жир. Да-да-да, это правильно, бо я за ПП, я за правильное харчування. Так что он чуть-чуть стечет, это не совсем ПП, но... Але я все одно скуштую. Нужно... Совсем немного наггетсов можно, если это не каждый день и немного. Ну они красивые. Наши наггетсы готовы, сейчас они немного стекут, заберет лишний жир наша салфетка, и мы выкладываем их. Подавать можно с соусом, с любым, там, с кетчупом, с майонезом, там, с тартаром, все что угодно. Можно даже из предыдущего, то, что мы делали в одесской кухне, соус а-ля тартар, и вот уже он идеально подойдет к этим наггетсам. Можно приготовить. О, да, это классно. Так, наше масло уже стекло на салфетку, выкладываем наши наггетсы. Те, кто старался, тот молодец, они красивые, видишь, одинаковые. Те, кто не старался. Я завжди стараюсь. Просто ти бренд-шеф, розумієш? Я хочу тримати рівень. Я не показую свій професіоналізм, щоб люди бачили, що як вона круто і смачно готує. Ти ж у нас головний на кухні. Добавляємо мікрогрін. Кетчуп, майонез я не буду добавлять, там каждый сам себе всегда сможет добавить. Все, наши наггетсы готовы, жарятся быстро, готовятся быстро, заготовки можно их держать, поэтому приятного аппетита. Да, друзья, вам приятного смаку. Сьогодні згадуємо школу і смачно куштуємо наггетсы. Друзі, ще раз усім доброго ранку, хто тільки вімкнув телевізор або ютуб-канал, з вами гастрошоу «Гурманія». Сьогодні день вчителя і готуємо смачні наггетси. І зараз будемо розпочинати готувати салат із морепродуктів, корисний салат. І окремо, поки зараз підготовуємось, хочу окремо подякувати рекламну агенцію «Євровіжн» за те, що надаєте у центрі нашого міста LED-екран для реклами. Дякуємо, що з нами.
Смотри, нам на салат... Салат очень быстрый. Готовится прям очень быстро. Ну, я бачу, логично. Тут овощи, нарезаешь, там морепродукты. Овощи, помидор ты разрезаешь на 4 части, огурец крупным кубиком, как на греческий салат. Умеешь? Нет? Примерно 3 на 3 сантиметра. Вот плюс-минус так. Перец так же сам. Я, да, шеф. Морепродукты мы предварительно зачищаем. Почну от... с помидоров, це найпростіше. Креветку зачищаем от хитина, кальмар нарезали кольцами, лосось кусочком, тунец кусочком, мидию просто обжариваем на все на растительном масле. Так, зараз. На разогретую сковородку немного растительного масла. От, ну що говорити, да, про салати? Про салати ми всі їх полюбляємо. А от якщо сьогодні ми говоримо про День вчителя, ти пам'ятаєш свою першу вчительку? Да, я ее помню, только не помню, как зовут, помню, как выглядит. Я, кстати, недавно пересматривал фотоальбом. Так, сейчас, почекайте, вы вообще перебиваю, правильно? Крупнее кубиком, крупнее. А, еще крупнее. Вот примерно как должен быть размером, как помидор. Окей. Ориентировочно. Ну-ну, рассказывай. Пересматривал альбом, не помню, как ее зовут, даже не могу вспомнить, потому что я сначала учился в одной школе до третьего класса, а потом перевели меня в другую школу из-за того, что я переехал. Поэтому я первую учительницу особо не запомнил. А ты помнишь свою первую учительницу? О, я пам'ятаю, ти знаєш, взагалі, кожен рік, тому що у мене дуже часто змінювались вчителі, і вони всі були дуже цікаві. Я пам'ятаю, одна вчителька, я, ну, коли була маленькою, я дуже сильно була балованою дитиною. Одна вчителька могла кинути у мене зошити, друга вчителька могла на мене накричати, третя вчителька могла викликати, і дуже часто це робили, викликати моїх батьків і сказати: «Боже, яка у вас неслухня! Яна, донька, треба з нею щось робити». Я, ну, я завжди пам'ятаю ці от класні моменти. Ну, я вже. Ти швидка. Це вперше, да, здається? Швидше, ніж я. Я тебе заслушався просто. А твоїх вчителях, яка ти була в школі непослушна. Так, це... Обжарюємо морепродукти. Давай, може, у мисочку, да, все? На салат. Зараз, да. Зараз ми з тобою... А, все, тобто сделаем. Ми прям таким шматочком, прям вот і тунець, і лосось. Да, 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 все, обжарюємо до готовності. Так, тепер нам все ми викладаємо в тарілку для подачі. Угу. От що я хочу замітити, що салат от реально дуже простий. Його можна зараз приготувати, тим паче на свято. Немного присалюємо. Да, і додаємо тільки немного морепродукти, перца, і це вже, да? Свіжі овочі. Да, і це вже літо, це ідеальне сочетання, да, цього всього. Немножко масла додаємо в сам салат. Можна растительне масло, авокадо, кунжутне масло, облепіхове, любое, яке вот нравится. Добавляем соус терияки, тоже слегка, чтобы придать вкуса самим овощам, и перемешиваем свіжі овочі. Отже і аромат літа. З оттінком китайської кухні, так? Да? Переворачуємо морепродукти, як вони поджарились до золотистої корочки з одної сторони. Переворачуємо і жаримо до золотистої корочки з другої сторони. Примерно на морепродукты кальмары снимаются раньше, потому что кальмары жарятся быстрее, чтобы они не стали резиновые. Их снимем, сейчас мы перевернули, обжарим еще пару минут. И их снимем уже совсем скоро. Тунец можно прожарить любой прожарки, средней прожарки полностью. Полностью он будет немножко суше, средний он сочнее. В принципе, от, ты знаешь, тунец можно мене, есть сырым. Завжди є питання до міді, як зробити так і зрозуміти, що вони вже просмажились. Вони ж у панцирі. Мидии предварительно можно их отварить, предварительно можно их запечь, в принципе, немножко в духовке. Ну мы же сырыми зараз купили, правильно, мидии? Чи нет, у меня уже термически обработанные, конечно. Проварив, я их проварил предварительно, и мы их жарим. А для того, чтобы мидии пожарить хорошо там на сковородке,
нужно высыпать миди, добавить немножко жидкости, накрыть крышкой на максимальный огонь, чтобы они открылись. Угу. После того, как они открылись, еще минутка-полторы, миди готова. Угу. Ну все, треба запам'ятати. Друзі, поки очікуємо наш смачний салатик, я хочу відкрити нашу постійну рубрику від головного партнера «Файномаркет» під назвою «Добрий сусід». А тут ми вирішили вас перевірити, чи уважно ви дивитесь нашу програму, тобто сьогоднішній випуск. То, перша страва у нас були рибні нагетси. Скажіть, будь ласка, який третій інгредієнт ми додавали, щоб приготувати рибні нагетси? Напишіть просто під відео на фейсбук-сторінці «Файномаркет», і хто перший правильно це зробить, ми нарахуємо 100 бонусних балів. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. Смотри, наші морепродукти вже готові. Ми їх знімаємо в віддільну ємкость. Угу. Для того, чтобы добавить еще тоже немножко соуса терияки, чтобы был вкус какой-то, аромат у самих морепродуктов. Я их не солил, так как терияки очень насыщенный соус. Угу. Мы добавляем, заправляем тоже наши морепродукты. Перемешиваем, можешь перемешать, а я пока давай выложу свежий салат. Угу. А мы не будем нарезать шматочками тунец лосось? У нас серьезно, мы прям так подача, да, салата именно вот в заведении, в лобстере. Может, чтобы дома не готовить, мы быстро приготовим этот салат именно у нас в лобстере. Выкладываем свежие овощи. У мене я, коли аромат це вдихнуло, у мене аж мурахи пішли. Це так смачно. І тепер викладаємо акуратно, красиво. Можна я, так? Да, звісно, звісно, викладувай. Ти підправиш мене, якщо що. Зробив, підготовлю украшення. Красиво, так. Ложи рядышком. Може отак з цієї сторони? Все, прямо такими цільними кусками. І вони, во-первых, сохранять свою сочність, во-вторых, це выглядит эффектно, как будто здесь салата, морепродуктов. Их и так здесь достаточно, но их кажется, что просто несусветное количество. Все, и выкладываем наш микрогрин на декор. На самі морепродукти. Наче просто, але це так красиво виглядає. І просто... Нічого зайвого. Нічого лишнього, да. І можна зверху немножечко приберчити самі морепродукти. Тільки не сильно багато. Ні, немного, немного, зовсім. Все, наше блюдо готово. Друзі, быстро, вкусно. Да, ми Сережу всіх вітаємо зі святом, з Днем вчителя. Можливо, викладачі нас також дивляться. Бажаємо, щоб сьогодні ви провели дуже святково свій день, приготували нагетси і такий салат. Приємного вам смаку. І з вами була гастрошоу «Гурманія», бренд-шеф Сергій Богданов і Катя Лунгу. Бувайте. Всім пока.